вирішення тих проблем. Хмельничанин Віктор Карвин каже, більше 10 років приймається станом води у Південному Бузі. Говорить, зараз річка перетворилась на стічну канаву. До початку 80-х років паралельно руслу річки була канава, паралельно вулиці нинішній Шухевича, от, в яку стікали всі води. На початку 80-х років почали будувати нову дорогу, почали розширювати водосховище і фактично цю канаву засипали. За словами Віктора Карвина, нині ці стічні води без фільтрації напряму впадають до Південного Бугу. На початку липня чоловік отримав результати лабораторних досліджень, які це підтверджують. Аналізи показали дуже негарні, дуже перевищення велике норм. І це перевищення норм іде на відрізку буквально в якихось 500 метрів. Бруд весь цей попадає, потрапляє, розбавляється в Південному Бузі, в нашому водосховищі. Тричі за цьогорічний купальний сезон спеціалісти обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України здійснювали лабораторні дослідження води поверхневої у Південному Бузі в районі міського пляжу, розповідає завідувач відділу установи Олександр Рибак. Останні результати засвідчують те, що є перевищення по ЛКП, тобто лактозопозитивні кишкові палички, які перевищують норматив майже в два рази. Біохімічне споживання кисню, показник, і хімічне споживання кисню теж дало перевищення останні результати майже в два рази. Тому, враховуючи ці результати, ми рекомендуємо тимчасово утриматись від купання. Головна спеціалістка міського управління Держпродспоживслужби Жанна Софіян розповідає, за півтора місяці вони тричі отримували результати досліджень води поблизу міського пляжу від обласного центру контролю та профілактики хвороб. В кожному з них були перевищення нормативів. Двічі надсилали листи на міського голову з проханням, точніше з вимогою призупинення купання на міському пляжі. Дані результати досліджень можуть загрожувати спалахом кишкових інфекційних захворюваності. На дані листи ми реакції не отримали. За словами Жанни Софіян, 19 липня вони отримали першу реакцію. До них надійшов лист від управління з питань екології і контролю за благоустроєм Хмельницької міськради. У ньому вони інформували, що зобов'язали підприємства парки і сквери міста Хмельницького як утримувача водоймища інформувати населення про використання міського пляжу виключно як зони відпочинку, без купання. 20 липня при вході до міського пляжу на кабінках для перевдягання з'явилось оголошення про те, що пляж рекомендують тимчасово використовувати як зону відпочинку, без купання. Кілька людей купаються, не на камеру кажуть, що не розуміють, чому в оголошенні не вказано причину заборони купання. За словами фасилітатора Європейського молодіжного водного парламенту Павла Везденецького, згідно результатів досліджень, показники якості води у Південному Бузі з року в рік погіршуються. Річка хворіє через те, що в Південний Буг потрапляє значна кількість як недоочищених побутових стоків вверх по течії, так і сільське господарство робить свій внесок. Дуже багато різних організацій дотичні до здоров'я річки, але ці організації не збираються за одним столом. На Хмельницькому міському пляжі спеціалісти Центру контролю та профілактики хвороб відібрали проби води на дослідження, каже Олександр Рибак. Результати будуть 25 липня. Наталя Сідова, Олександр Горішевський, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.